Доброго дня, ребята, всім. Я Сергій Слава Божина, доктор кінології та Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по ролику, що я подивилась. Багато ще видно, це все, що робить. Хтось ми падаємо, ми щось хочемо десь взяти, піддержатися, те, що зараз розрушається, це все. Хтось бачить, що робить, а хтось ще не бачить, на жаль. Ну, до цього всього їздить, але ми знаємо, що тільки через Бога стоїться Слово Боже. Ми можемо держатися тільки через Господа. І як Юля і Станіславом розказували, про багато людей, в когось там війна була, в когось якась там депресія, якась там болячки, діагнози багато постан. І кажуть, там хтось потеряв багато людей там. А й ви забудьте про це. Можете забути і все, воно вже пройшло. Ну як можна забути, якщо це вже часть наша? Ми ніхто вже цього життя не забудемо, тому що це часть наша. Але ми повинні взяти, прийняти, що з Господом будь по-духовному. Він нам допоможе до цього, як кажуть, плачеш, але радуйтеся. Без Господа ми ніяк не можемо радитися, то будемо плакати. А так з Господом і плачеш, і радуйтеся. Ми повинні по Слову Божому йти і все проповідати, і все розказувати до цього. І ми будемо на минуле то, що все буде, своїм дітям розказати, щоб і справитися, щоб такого в житті не було. Ребята, хто хоче ізучати Біблію, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.